У цій книзі зібрані історії та фотографії людей із окупованого Криму. Аби створити такий матеріал, автор книги та фотограф Мориц Кюстнер проживав в окупованому Криму 5 років. Головною ідеєю цих фотографій були зміни і перетворення в Криму після його анексії. Я робив ці фотографії протягом 5 років і документував, як впродовж цих 5 років, скажімо так, як їх голос все більше вщухав, ставав все більш тихим. Тема держав колишнього соцтабору цікавила мене вже давно, або тема також колишніх радянських республік, і розпочав я роботу над цими фотографіями в 2015 році. Звичайно, що є улюблені фотографії, є, скажімо, гарні фотографії, якими залюбки прикрашають кімнату, але є фотографії, які мають сильне змістовне навантаження. Одна з таких фотографій – це фотографія вдови. Над темою Криму я вже завершив працювати, а звичайно, що з людьми в Криму я й далі підтримуватиму стосунки. Зараз займаюся в Німеччині темою зміни клімату. Для мене це дуже персональний альбом, бо я бачу багато знайомих рідних облич, я бачу багато знайомих місць, подій, які були завжди частиною мене, коли я жив в Криму. Сподіваюся, що цей альбом, який вийшов в Німеччині, він приверне увагу німецької аудиторії до питання Криму. І, власне, там, де політика безсильна, а слово митця може бути набагато сильнішим. І я дуже сподіваюся, що, власне, такі культурні проекти, вони посилюють і тему Криму, і тему кримських татар в інших країнах. Тему Криму висвітлювати важливо завжди, бо ми маємо постійно тримати в фокусі її через те, що питання деокупації – це в тому числі і інформаційна постійна робота. Доведення до інших, в тому числі закордонних аудиторій, того, що Крим – це не є тільки проблема України чи кримських татар. Крим – це загальна проблема всього цивілізованого світу.